З 9-ї години ранку в'яже маскувальну сітку для військових Ужгородка Тетяна Гончар. Вдома неможливо сидіти, треба щось робити. Ми робимо, що ми можемо. А з котрої години? Ну, хто по можливості, коли зміг, хто з 9, хто з 8, мабуть, ще дівчатка швидше прийшли. Лідія Мегалега теж прийшла до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових», щоб в'язати сітку. У мене немає вибору, це моя громадянська позиція. Я не можу інакше. Хлопці там стоять, воюють, борються з загарбниками, а сидіти вдома – це не той варіант, який повинен бути. Я вважаю, що повинен причетний бути кожний, тому що це війна всіх. Також волонтери збирають їжу для військових. Продукти та речі до громадської організації разом з сестрою принесла Ганна Боршош. Чай, каву, печиво, карімати. Все, що посильно для нас зараз. Це ми спільно з нашими сім'ями, тому що це мінімум того, що ми можемо зараз зробити. Волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Раяна Філоненко показує склад, де зберігають усе, що приносять охочі. Ось це все заповнене солодощами, чаєм, кавою і всім іншим. Це тільки вчора було. Раяна Філоненко каже, окрім в'язаних сіток і збору продуктів, збирають гроші в скрині. Також їхні волонтери стоять в магазинах. Люди можуть в скриньку кинути гроші або купити щось зі списку необхідного, тобто вибрати з цього списку і за можливості купити. Здебільшого все йде на 128-му бригаду. Поки армія всім забезпечена, але ми збираємо про всяк випадок. Що найбільше треба – це ліки, а також те, що можна швидко зібрати. Також гроші, медикаменти та ліки збирають і волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття». У неділю ми будемо на площі театральній проводити захід, будемо плести маскувальні сітки для наших військових. Для цього оголосили збір, хто може допомогти тканинами, хто може прийти долучитися до плетіння. Один чоловік прийшов, приніс кошти, поставив їх у скриньку. Ми зараз почнемо формувати базу тих, хто буде мати бажання допомогти долучитися, їхні контакти, номера телефонів. Можливо, якщо буде якась потреба, допомога, щось швидке, нагальне, щоб ми могли зателефонувати людям або зв'язатися з ними якимось іншим чином, щоб можна було долучитися до допомоги і, можливо, окремо інформувати. Руслана Гостюк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.